розпочинати наші громадські слухання, присвячені функціонуванню авторинку в місті Луцьку. Територія автомобільного ринку, яка на сьогоднішній день в місті Луцьку знаходиться, вона не вміщає ту кількість транспортних засобів, які їдуть на територію автомобільного ринку. От, і кількість автомобілів вона постійно збільшується. Проблемним питанням є це функціонування по вулицях Єршова, індустріальних парковок, які здійснює комунальне підприємство «Автопарк Сервіс». От, рішенням міської ради у 2008-2009 роках їм було видано земельні ділянки, наголошую, що це була безпосередньо проїжджа частина. От, комунальне цьому підприємство для влаштування паркувальних майданчиків. На даний момент ці паркувальні майданчики перетворилися на стихійний автомобільний ринок, що призводить до утворення заторів. Окремої уваги потребують ще підприємства підвищеної техногенної безпеки. Це і контейнерна величина, і авто, патрулень УБРНР. У разі виникнення надзвичайної ситуації, оперативні служби, особливо співробітники МНС, не зможуть відповідно зреагувати, і наслідки можуть бути непередбачені. Хочу подати таке звернення для міського голови пана Романюка. Ми, автолюбителі та підприємці Луцького автомобільного ринку, звертаємося до вас проханням вирішення проблеми автомобільного ринку за адресою міста Луцьк, вулиця Єршова, 6. Значить, кількість автомобілів, які перебувають на ринку, значно перевищує його вмістимість в два рази, що спричиняє постійні затори до прилеглих вулиць та виникнення стихійного ринку. Одночасно на території самого ринку відсутні елементарні санітарні умови, та відвідувачі не в змозі здійснити, як то кажуть, там, елементарно помити руки. Значить, впродовж багатьох років підприємці, які являються власниками автомобільного ринку, не здійснюють ніяких суттєвих покращень умов та на відведеній їм території. Тому просимо вас посприяти можливості перенесення автомобільного ринку, більш сприяти місце з відповідною інфраструктурою. Ми почали обслуговувати ринок реально в минулому році. І ця проблема вулиці Яршова стала нам зрозумілим, що просто силовими методами її не вирішити. І не піднімаючи ніякого додаткового галасу, ми провели реконструкцію, вклали своїх коштів, кошти підприємців, які працюють на цьому ринку, майже півмільйона, і створили додатково майже 500 постановочних місць. Коли ви прийдете в четвер, наприклад, ви побачите, що на сьогодні торгові місця автомобільного ринку зайняті на максимум відсотків на 65-80. В неділю максимум на 10%. А вулиця Яршова забита. Виникає питання, в чому жити? А питання дуже просте, що нащо їхати на ринок, коли люди звикли стати на вулиці, можна стати на зеленій зоні, на тротуарі, можна стати де завгодно, бо під знаком зупинка заборонена, і ніхто з тебе не спитає за порушення. На самому автомобільному ринку в нас є ще резерв на порядку 150-200 постановочних місць. Просто коли ми заповнимо машинами то, що на сьогодні є, ми будемо готувати ці площі. В подальшому, коли і цього буде замало, в нас ще є додаткова попередня домовленість з Ківерцівською районною радою, а за межами ринку починається вже земля районна, вони готові виділити 5, 6, 7, скільки завгодно гектарів на оренду, для того, аби там далі працював автомобільний ринок. Як ви прокоментуєте той борг, який Сергій Анатолійович сьогодні озвучив, ну тільки що, там в районі 3 мільйонів гривень? Відносно договору оренди було закладено, наскільки я пам'ятаю, 1% сплати податку, оціночної вартості за оренду. Потім, в зв'язку із змінами в податковому кодексі, від нас почали вимагати 3%. Юристи, які в нас працюють, стверджують, що треба або внести зміни до договору, а потім платити, або не платити, поки їх не буде. І в зв'язку з цим така колізія виникла. На сьогодні нам кажуть, що у нас є борг, ми стверджуємо, що його немає. Ну, я відповідаю вам для роз'яснення. Сьогодні дане підприємство є одним з найбільших боржників перед міською радою. А біля 3 мільйонів. На сьогодні 2 900 чимось борг.
Да, це зміни в законодавстві, це ж не ми їх, не міська рада придумала. Ну і чому інші підприємства великі платять? Платить підшипниковий завод, платить завод мотор, автомобільний. А от саме це підприємство не тільки не платить, а ще й вже рік судиться з міською радою. Наступні пропозиції. Перше. Вирізати роботу стихійного авторинку на вулиці Єршова такою, яка є, не, яка призводить до незручностей мешканців міста Луцька та суб'єктам господарювання та може призвести до техногенної катастрофи. Це перше. Створити робочу групу з представників влади та підприємців для вивчення подальшої роботи авторинку. Ну, моя пропозиція в складі 10 чоловік. Ну, можемо обговорити. І третє. Робочій групі до 21-го, до 22-го лютого надати пропозиції у сесії Луцької міської ради, Луцького міського голови щодо подальшого функціонування авторинку. Що вирішить робоча група, якщо проблема і в четвер, в цей, і в наступний, і ще через місяць все рівно буде. Ну, ми витратили січень люди тільки для того, щоб сформувати якусь пропозицію. Проблему треба долати зараз, а не ховати голову в пісок. Запропонувати приватному підприємцю, який працює на авторинку, впродовж 2 місяців забезпечити організацію максимальних місць на території, яка є на авторинку, і якщо її буде не вистачати, то на вулиці Єршова, там де нормально обладнані місця, забезпечити додаткову кількість, але з вищою оплатою, вищою, щоб там була вища плата, щоб всі йшли на авторинок продавати. І будь-хто, хто спробує торгувати за межами авторинку або цих тимчасових дорожчих місць, негайно притягати до відповідальності за торгівлю в новостановлених місцях.